ховайтеся у тінь, а в полудень не виходьте із дому. До Івано-Франківська прийшло пекельне літо. В середу 2 серпня, прогнозують синоптики, температура може досягнути свого історичного максимуму. Люта спека підійме стовпчики термометрів до 37 градусів. Це, жартують метеорологи, компенсація за прохолодний червень. Центр антициклону вже перемістився на Україну. І фактично стаціонує тут. І буде стаціонувати практично до 10 числа, до 10 серпня. І тому завтра ми очікуємо найспекотніший день, тобто денні температури завтрашнього дня піднімуться до 35-37 градусів тепла. Високі температури у цій порі, кажуть синоптики, не аномалія, а ось те, що тримається тиждень, а то й півтора – відхилення від норми для нашого регіону. Та ще через стійку спеку на ріках області починається маловоддя. То ми вже мали дефіцит опадів і високий температурний режим, ну, підвищений температурний режим в липні. І це спричинить до того, що от цей період до 10 серпня приведе дійсно до серйозного падіння рівнів води в наших річках. Це впаде рівень води і в керницях, щоб люди зважили собі на це. І друге, це то, що рівень в річках у нас може досягти теж історичних мінімальних значень. Малохмарна погода протримається до 5 серпня, а уже 6-го синоптики прогнозують незначне пониження температури, а разом з тим і короткочасні дощі та грози, після чого стовпчики термометрів знову поповзуть вгору до 10-го числа. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал 402.